27 липня 2002-го на Скнилівському аеродромі спекотно. Майже 10 тисяч людей спостерігають за видовищем у небі. В повітрі фігури вищого пілотажу виконував досвідчений екіпаж. Під час завершення однієї з фігур винищувач впав просто у натовп. Тоді загинуло 77 людей, в тому числі 28 дітей. Понад 400 глядачів отримали поранення різного ступеня. Тяжкі травми отримав Юрій. Тоді йому було лише 7 років. Цей літак, який впав, він пролетів в десятків метрів від мене. Тобто і вибуховою хвилею мене було кинуто разом з моїм батьком. І дуже травмовано. Понад 20 днів у лікарні, тиждень реанімації. Про свої травми Юрій говорить неохоче. Ось тут на пальці є шрам. Це саме осколок під час того, як ми летіли. Я це дуже добре пам'ятаю. Така вогняна куля і цей величезний осколок, він так по пальці мені просік. У трагедії загинув хресний батько Юрія Олександр. Йому назавжди залишилося 24. Він в понеділок мав їхати вже в Тернопіль на інтернатуру. А ще хотів побути старшим братом і з товаришами, погуляти. Ну і пішли на шоу. І пішов, і не вернувся. Розслідуванням трагедії зайнялися Міністерство оборони та Генпрокуратура. Згодом правоохоронці заявили, погана організація, підготовка та проведення авіашоу – причина масштабної катастрофи. Головною причиною суд назвав необережну помилку пілота-винищувача. Це була показуха. Вся ця армія вирішила зробити такий ювілей, що ось ми сильні і маємо міць. Але все це було погано проведено репетицією, тому все це сталося. Ще до цього був в Києві захід схожий. І 3 дні робили вищий пілотаж. Все було добре. А це поспішали. Усе. Найбільше покарання в авіатрощі отримали 2 пілотів-винищувача, яким вдалося під час вибуху катапультуватися. Льотчик Володимир Топонар, який керував літаком, отримав 14 років ув'язнення. На початку Великої війни переїхав до окупованого Криму, де й помер від важкої недуги. Своєї вини у катастрофі Топонар так і не визнав. Він вже покараний, він на суді буде. Боже мій. Я думаю, що він зрозумів, що він зробив. 27 липня рідні загиблих та постраждалі у авіатрощі збираються разом в одній із церков Львова біля аеродрому, аби обійняти та підтримати один одного. 21 рік. Страшний 21. Надзвичайно важкий. Назавжди. Мене пустота в серці. Назавжди. Після молитви традиційно біля сегменту пам'яті рідні загиблих поклали квіти та лампадки. Через заходи безпеки журналістів туди не пустили. Зі Львова Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.